Вакцинований та безпечний для вас. Значки з таким написом з'явились на уніформі персоналу супермаркетів АТБ. Він свідчить про те, що працівник щеплений, таке нововведення вже встигли оцінити покупці. Супермаркети – це є місце, де велике скупчення народу. Я хвилювалася, звісно, хвилювалася. Сьогодні я прийшла за покупками і дуже приємно була здивована тим, що я побачила всі співробітники, на всіх є значки, що вони вакциновані. І вони безпечні для нас. Компанія АТБ завчасно подбала про здоров'я своїх працівників та клієнтів. З початком пандемії весь персонал працює лише у захисних масках, рукавичках та окулярах. В період пандемії мережа національного масштабу АТБ забезпечує всім відвідувачам максимальну безпеку, а саме обов'язкова погодинна обробка приміщень та торгового обладнання, індивідуальний захист персоналу і обов'язкова вакцинація. 85% співробітників української торгової мережі АТБ щепилися ще до нової хвилі пандемії. Обидві дози вакцини отримала і Наталя. Зараз нам видали такі значки – вакцинований, значить, безпечне обслуговування, щоб покупці бачили, що ми вакцинувалися заради них і не турбувалися, що ми можемо їх заразити. Ось. І тому, що в нас безпечна зона торгівлі. Сьогодні на підприємстві працюють майже 60 тисяч людей. Магазини нашої мережі знають і люблять во всій країні. Тож ми стараємося, щоб наші покупці завжди залишалися задовільненими від покупок та в умовах пандемії були впевнені у своїй безпеці. Такі значки про вакцинацію невдовзі одягнуть всі працівники у 1275 супермаркетах АТБ по всій країні.